коли що можуть прийти якісь відомі люди в супермаркеті щось купувати. Просто вони не очікують, що там хтось буде ходити колись. Тому ти ходиш, купуєш, і ніхто навіть не звертає на тебе увагу. Це нормально, я вважаю. Чи зустрічали там зірок, естради там? Ну, зірок не зустрічав. Мабуть, я дійсно так само стереотипно мислю, я собі, коли йду в супермаркет, то шукаю туалетну бумагу і те, що мені потрібно. Я особливо по сторонам не дивлюсь. А до речі, туалетну бумагу також купуємо і часто ми ж нормальні люди. От. А чи зустрічав зірок, зустрічав просто зустрічав тих людей, з якими давно не бачився, і потім з радістю згадував, що як добре, що ця зустріч відбулася. Власне, тому. Раз у всі іноді виходити і купувати щось. Ходити на зустрічі з однокласниками, там якісь 15, 20, 25 і так далі. Типу, ну і не кажуть там, ой, ти так зміни, все зазнав, все, нема такого, тобто, чи є все? Ні, нема. Тобто сприймають так, як є колись, сприймають нормально вас, так? Ні, мої однокласники, коли приходять на зустріч, вони так намагаються показати себе, що вони вже не звертають увагу. Тобто, то, Поля, оце я. То там змінився, так, тому. Там тільки сиди і споживай все, що вони тобі намагаються розказати, свої досягнення, свої якісь звичайні. Як правило, сижу і попиваю просто американами на зустрічі. Ні, не скучно, мене цікаві однокласники досить. У нас така школа була, нас намагалися всебічно розвивати. Які б найсмішніші, як ваша, можливо, така інформація чи новина в пресі про вас, про ваш гурт? Тобто, що ви такі читали, що думали, що це таке, хто це таке написав? Колись ми в Штати, на БМЖ їхали, прочитали таке. Тобто ви там не були, але написали, ну, просто, що... Просто на сайті, навіть віз немає. Прочитали їхали в Штати, на БМЖ, там все побачили. А, так, щось було таке, щось зрозуміло. Якби я був консулом, по суті, США я недавно ніколи не був. Дуже нестабільні особи. В якій сфері? У всій. Занадто творчі. Тоді ще хотіла запитати вас про ваші там кулінарні споживання і так далі. Ви залізете в Мухилян, так? А от коли ви мандруєте в таких фототурах, як ви харчуєтеся? І, ну, чи це у вас в райдері є, що там, типу, чи ви всі їсте? Є в райдері. Тобто є, що там одна страва вегетаріанцю. Так, і за мене всі проблеми. Я, це інша річ, коли всі не їдять м'ясо. Так, ага, всім там одне меню. А тут, та їсти те м'ясо, що ти помреш.